вами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Про головні події вихідних та понеділка дивіться далі у випуску. Ніч на Дніпропетровщині пройшла неспокійно. Ворог поцілив по двох районах області – Синельниківському та Нікопольському. По останньому Гатила з Градів. У Нікополь прилетіло 20 реактивних снарядів. Внаслідок обстрілу там пошкоджені адмінбудівля, склади та цехи одного з підприємств. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Ще 20 снарядів прилетіло в Марганецьку громаду. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. У Покровській громаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджене енергетичне підприємство. Постраждалих немає. Чотирма ракетами російська орда вдарила по Синельниківському району Дніпропетровщини. Внаслідок обстрілу зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Деталі прильоту з'ясовуються. Ще одну російську ракету українське ППО збило цієї ночі над областю. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили, на місці утворилась воронка 4 метри та глибиною 2 метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено 2 приватних житлових будинки, ніхто з людей не постраждав. Тримати на контролі. Віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук завітала на Дніпропетровщину. Під час робочої поїздки вона побувала в одному з геріатричних центрів Дніпра. Будинок-інтернат для стареньких та людей з інвалідністю наразі прихистив 170 переселенців. Люди переважно з Донецької, Луганської та Харківської областей. Всі вони були змушені тікати від війни. Хтось встиг зібрати речі, а дехто просто в домашньому халаті біг світ за очі. Та прихисток знайшли на Дніпропетровщині. Тут люди живуть безстроково. Їх лікують та годують, за ними доглядають. Хлопці військові вихватили мене з-під огню і привезли, в чому я стояла. А якщо я без вещей приїхала сюди, тут у мене вже потрошку одягають. Лікують, бо в мене 1000 хвороб. Та й возраст мій вже той, що хвороби нападають. Мені 84 рік. Наші старшенькі люди, вони потребують уваги. Вони як діти, які теж потребують додаткової уваги і доброго слова. Вони потребують фруктів, яких вони хочуть. Так, це все те, що має виконувати соціальна функція держави. І сьогодні ми спробували, так, я і моя команда, а також команда колективу людей, які з ними працюють, допомогти їм вирішити комплексно проблеми. Так, ви бачили, у когось не вистачало виплат, комусь не нарахували пенсію, комусь нарахували, але за 2 місяці ці не виплатили. Ми зібрали всі проблеми, які є, відразу ж почали вирішувати. Одна сітка – не одне збережене життя. Маскувальне плетиво – те, що зараз ледь не найпопулярніший запит від військових. Однак, аби сплести бодай одну невеличку сітку, потрібні і час, і гроші. Волонтери кажуть, останнім часом катастрофічно бракує рук. В одному з волонтерських штабів Дніпра охочих допомогти плести мережево з кожним днем все менше. Люди кажуть, на перших порах бажаючих було до півсотні, а то й більше щодня. Зараз ходять не більше 10 охочих. Представники волонтерського штабу кажуть, для плетіння сіток нічого нести з собою не потрібно, лише ваше бажання та ваші руки. На місці забезпечать всіх – і ножицями, і тканиною. Навіть пригостять кавою та смаколиками. Година вашого часу – це вже з десяток сплетених метрів. Прийти сплести сітку можна і в будні, і у вихідні – з 10 до 15. Допомогти можна і руками, і коштами. Донатити можна за номером картки, який ви бачите на екрані. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером 098 54 12 572. Коли почалася війна і на ейфорії люди приходили, це був березень, квітень і трішки травень. Потім, звісно, люди все забули, почалася, може, якась робота, почалася якесь інше діло. Але війна триває, і я дуже вас прошу, нам потрібні руки. Ви приходьте на одну годину, на дві години, да навіть на ці півгодини, якщо ви приходите і проплетете якийсь метр, це нам дуже вже допоможе, бо замовлення йдуть, розміри великі, дуже багато до нас звертаються. І ми просто фізично, якщо нас мало, не можемо це зробити. І я вас дуже прошу, не зупиняйтесь. З собою нічого не треба нести. У нас є тканина, але ми потребуємо постійно тканину, ми її фарбуємо.
Тому дуже просимо якась постільна білизна, нам дуже постійно треба. Основа для сіток в нас є, але, звісно, ми її закупаємо за свої гроші, за гроші українців, за волонтерів. І тому треба треба гроші на сітку. Все останнє у нас є. У нас є добра компанія, у нас є чай, кава, водичка, все це у нас є. Тільки потрібні ви приходити і допомагати. Не тільки нам, Україні. Понад 40 підприємств переїхали до Дніпра з початку повномасштабної війни. Здебільшого це бізнес Краматорська, Маріуполя, Харкова, Слов'янська, Лисичанська та Сєвєродонецька, який спеціалізувався на виробництві обладнання для металургійної, хімічної, нафтопереробної, газовидобувної промисловості та шахт. Релоковані підприємства намагаються якомога швидше перезапустити виробництво, тим самим забезпечити своїх працівників роботою, а партнерів – продукцію. Якщо потрібно, влада Дніпра допомагає бізнесу переселенцю адаптуватися на новому місці. Ми допомогли з розселенням їх працівників, яких ці підприємці перевезли з небезпечних районів. Деяким допомогли знайти приміщення для розташування обладнання і налагодження вже такого більш виробництва в обсязі великому. Також ми допомагаємо з логістичних питань. Деяким підприємцям допомогли з вивозом обладнання з небезпечних районів. Є й такі компанії, що переносять свої виробництва частково. Приклад такого бізнесу – машинобудівне підприємство з Краматорська «Крамтехцентр». Нині воно готується до запуску у Дніпрі. Перевезено обладнання, 10 людей його монтують, ще за 20 працівників приїздять найближчим часом. Для них вже облаштували кімнати в гуртожитках Дніпра. Ми плануємо з вересня вже відновити випуск роликів, конвеєрів для гірничної та металургійної промисловості. Також наразі ми по заявці Краматорської міської ради будемо випускати нове обладнання буржуйки для того, щоб допомогти нашим співмешканцям пережити цю зиму. Пішов з лікарні і зник. Вже третю добу поліція Дніпропетровщини розшукує 16-річного Максима Стрельникова. Вранці суботи хлопець пішов з лікарні, що в центральному районі Дніпра. З того часу про підлітка нічого не чутно. Поліція відпрацювала автостанції, вокзали, занедбані будівлі та місця великого скупчення людей. Розшук продовжили. Прикмети неповнолітнього: зріст майже 170 см, худорлявої статури, сірі очі, поголений. На лівій нозі ззаду невеликий шрам. Був одягнений у сіру футболку, темно-сині шорти, на голові чорна кепка. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Максима Стрельникова, повідомляйте за номерами, що бачите на своїх екранах, або за телефоном 102. Дівоча коса на допомогу ЗСУ. 10-річна Дар'я Безугла з Придунав'я відрізала майже 60 см волосся. Продала його за 10,5 тисяч гривень, а зароблене передала на потреби армії. Косу дитина ростила 4 роки, але під час війни вирішила з нею попрощатися. До такого рішення малої у родині ніхто не був готовий, але її задум підтримали. Драйвова музика та один ритм на всіх. У дніпровському метро виступив гурт «Пробас Харді». Автори треку «Доброго вечора, ми з України». Хлопці підкорили серця слухачів з перших акордів. Усі стрибали, кричали, веселились. Концерт благодійний. Донати можна було перераховувати за допомогою QR-кодів. Виступ організували за підтримки міської програми «Культурна столиця». Трек «Доброго вечора, ми з України» вже став символом боротьби українського народу. Лунали інші драйвові пісні, які заряджали позитивними емоціями публіку. Доброго вечора, ми з України! Я люблю фестивалі, я стоподівка, безвіз, це моє все, тому коли є якісь можливості вибратися на концерт, я завжди за. А зараз ще подонатити – це взагалі як святе. Нестандартно, незвично, але мені подобається. Тут так багато місця, є місце і потанцювати, і просто послухати.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. До зустрічі у наступному випуску новин. Слава Україні!